Хто зробить місто чистішим? В Миколаєві пройшов черговий етап конкурсу з визначення візників сміття. Наприкінці минулого тижня комісія відкрила конверти з конкурсною документацією, що їй надали на розгляд підприємства кандидати по кожному з районів міста. В трьох районах на вивезення твердих побутових відходів претендують по 6 підприємств. В Корабельному бажаючих трохи менше – 4. Згідно умов конкурсу, кожен претендент мав подати низку необхідних документів, пакети з якими і були відкриті членами конкурсної комісії. Ми взяли критерії відбору, які були прописані в постановленні Кабінету міністрів 1173. І плюс, звісно, ми видали ті определені замечання, определені пропозиції, які нам би поступили від громадських організацій, від міського голови, від депутатів міського совєту, зв'язаних з улучшенням санітарного стану міста. Тому ці всі критерії, ці всі требування були предоставлені всім тим людям, які брали конкурсні документи. Они с теми всеми требованиями ознакомлены, и они входят в конкурс все на равных условиях. Поэтому пусть победит сильнейший, а город станет чище. За результатами розгляду наданої конкурсної документації, трьом підприємствам, в тому числі і скандальному приватному підприємству «Евако», було відмовлено у подальшій участі в конкурсі. Серед конкурсантів, що пройшли у наступний тур, і нинішній візник сміття – «Миколаївкомунтранс». Останнє подало заявки на вивезення твердих побутових відходів в усіх 4 районах міста. Воно й не дивно, адже ще минулого року Юрій Гранатуров, який на той час був міським головою, закупив для комунального підприємства 10 новісіньких сміттєвозів, що понині стоять в парку. Втім, у комісії кажуть, даний факт на результат конкурсу не вплине, та навіть якщо «Миколаївкомунтранс» не виграє, техніці знайдуть застосування. В случае, если «Коммунтранс» не выиграет в конкурсе, никто не говорит в отношении того, что техника эта будет стоять. Она будет отдана победителю в аренду с целью, опять же, работы на территории города Николаева. Но мы будем прекрасно понимать, что эта техника надлежащая, новая, хорошая, которая будет работать, опять же, на благо горожан. Рішення стосовно кожного з районів члени комісії прийматимуть у перших числах червня. До того часу бажаючі з них можуть відвідати підприємства, особисто ознайомитися з роботою та документацією, щоби зробити свій, сподіваємося, безпристрасний вибір на користь чистоти рідного міста. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».